що, сьогодні продовжуємо ранку. Доб'ємо Каменепана, чи Каменепана. Ну і можливо ще й Воло. Подивимося. Коротше, я знайшов найпростіший спосіб просто порахувати по 15. Перше активуємо, 15 секунд, друге активуємо і потім відкривається ці. Як виявилося, найпростіше. Так, а що далі? Треба сейв зробити. Ще треба ж буде його спробувати забрати живим. Я коли перший раз проходив, я не забирав його. Що там буде далі в душі, не гриби. Так, а що у нас тут? Мені не дуже подобається, що ми у цій трубі стоїмо. Сич просто бежить. Тихо, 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 стоп. Ага, ось Мінськ. І оцю нам треба, наскільки я знаю, вбити. Ого. Нам треба якось дуже пропетляти з цієї труби. Wherever we go, ye gods, let there be something green. Ще проблемка, що я дуже давно не робив відпочинок. Не робив відпочинок, точно. Just a brief respite. Тобто того разу ми закінчили у місті, я потім просто повернувся, відкрив двері і все. Ще навіть не робив довгих відпочинків. Have a lot on my mind, and, well, in it. Блін, ну дуже фігова позиція у нас у всіх. Have to keep going. Ми можемо робити раз. Просто їбах. А якого біса вони параліч знімають за секунду? All the coin seems to be there, if a little blood-stained. You lot are enthusiastic about your lord's work. Our lady. We serve only the absolute. Oh, silly me. We Zentarim are so long past our own godly roots, I'm afraid I forget the half of them. But you, I know. When did you start worshipping gods? Did they give your wee rodent a worm friend too? Блін, треба буде створити колись темну жагу маленьку. Rodent? Enough! You will show the Stone Lord proper respect. And you will return to the guild hall and do as we have paid you to. Of course. I only thought... Wait. Flop all you wish, little fish. But Minsk has caught you. On that note, good luck. The job will... Все дуже все. Дуже фігово, що ми в трубі стоїмо. Тебе вбивати, тебе вбивати, да?
дебафів вона кидала. Alright, Carla. It's go time. Що головна задача була? Та ну не треба так сидіти, що? Ну щось така, мені здається, не дала буде справа. Мала від нас втече. Так, а вилазьте з трупи, що ви там сидите? А, вона його типу 2 рази вдарила? Прикольно. Let's finish this. Кошеня всі побили. Що воно там стоїть? Stay standing, no matter what you heard. То як це маєш? Ну, пробігти ти можеш? І стрибнути вона не може. Куди ти побігла, гамно мале? What's the plan? Дуже дивно якось працював параліч. Я накинув 2 параліча на неї, а це одно воно за секунду його скинуло. У нас позиція просто максимально всрата. Може треба було якось через невидимість відіграти. Що значить невидимість? А чого він не може бути? Блін, якось дуже дивно, вони вішають дебафи, ну реально, типу, я не можу вийти з бочки, на всіх моїх персонажах висять дебафи. Чому? Ну, типу, в чому прикол? Прикол в тому, що навіть походити не може нормально. Need to stay focused. To focus. Так, і вона ж не зможе кинути, да, нічого?
Насрать, головне кинь в мене. Feel my mistress's wrath. Let's see. Охренительна позиція просто для початку бою, що ти навіть не можеш з бочки. You still have time to surrender. For the fallen. Типу ми третій хід поспіль просто попробуємо знову вийти з бочки. Я правда, я обожнюю інколи, коли ця гра починає ламати саму себе. Коли я накладаю параліч, а він у мене не працює. Тому що, типу, ну не працює, тому що. Я ж спеціально хотів накинути параліч, вилезти і добити їх. Він у мене відмінив 2 параліча і все, тепер ми тут стоїмо. I won't give in. Так, що ти вмієш? Так, вмієш? Це такий хід на 12-му рівні. Певно, що в мене Карлак взагалі АФК God, it's стоїть. hot in here. 10-й хід поспіль. Ні, ну логіка просто максимально срата. Ми йдемо до них і вони нас захопили зненацька. А як? Якщо ми до них підкрадалися? Вона не докине сюди. Молодці. I need healing. Ти зараз підхилишся без. Блін, ну вона ж його не доб'є. Чи не добиває? Більше нікого немає. Так, 38, все, цього треба добивати кулаками. Далеко. А чо по мені? Ні, тут правда, стільки поламаних механік. Він тільки що в мене робив телепорт не звідси, тому що він типу не бачить куди, а на міні-крок зробив. Ну. Бо я не бачу різниці між телепортом звідси, з цієї сходинки і з цієї. My faith will protect me. Треба її перезібрати, дати їй йому як там маневровий крок.
нічим не можу тут докинути. Need to act fast. Міхінки нема. Take you. And I thought we were going to be friends. Так, цього не треба чіпати. Чи добити цього, а потім пробувати його добити. Тоді не буде потім ходити. We do what we must. Stalking. Come on, can't stay idle. Light on my feet. Охренительний ходи просто. Походив і 40 хвилин чекаєш. Може ти буде... Ой, блін, це ж треба ще повісити тобі. А, ну да, це ж... Да, амулет надягти, це теж треба 10 ходів. Точно. Зробили. Зрисувати які, окей. Окей. Стримати, але це недовго, слід розібратися з ним, поки він не натягнувся. Ну окей. А ми можемо його підібрати чи щось не може бути? О, з малою вже параліз злетів. Так, ну ще от цю треба якось вбити. Talk to me. This is the easy part. Blood comes easy these days. Це за, я не знаю, за 5-й, за 6-й раз, перший раз в мене паладін б'є мечем. Непогано. Прикольно.
що таке вічне присвято. Breathe deep and move. Щось так не можу. Ну, правда, просто чисто зроблено так, щоб видумати, як тобі пройти, а бій абсолютно не важкий. Ну просто через те, що ти стоїш в трубі, в тебе все влітає, ну просто реально затягування часу. Ну, і все. І от третій акт він десь замість якихось прикольних механік, якоїсь цікавої штуки, просто в тебе летить все, що тільки можна, через те, що ти стоїш в дебафах постійних. Ну, реально, під кінець ця гра дуже починає зайобувати. Типу через те, що вона починає навмисно просто розтягуватися ще на годин 20. Типу на кожному кроці. Тому що починає тупо ламати сама себе. Ну, важче не стає, просто стає тупіше, що ти більше часу стоїш, чекаєш, поки ти за 4 ходи вийдеш з труби, щоб накинути дебафи, зняти дебафи і так далі. Can't afford to let up. Ну, сука, вона не вміє спиляти, да? Consider my hackles raised. Так, ти живий? I send you to Eldath's embrace. Я ж думав, вона буде як нормально шаманти звідси бити. Все, ця модель. Against the darkness swarming his senses, a single light glows. Rage, flaring brighter every moment. Killed her. He won't stay down for long. Tell your Elitha to protect him from the Elder Brain's influence. Quickly! No. This one will not aid our cause. Get rid of him. Щось мене імператор починає підбільшувати. Don't be foolish. He is too unpredictable. He will only be a hindrance to us. No, I will not be coerced. You do not see what I do. His thoughts, his mind, pure Ні, прикольний chaos. чувак. Now tell it I will tear the prism from your grasp and throw it into the deepest lava pit I can find. Дуже подобається у Джагайра цей Long after костюмчик. our bones are dust and ash, the wall now help my... She bluffs. Surely she would not risk the fate of all for one simple life. Fine. Have it your way. His mind unfolds beneath yours. A still lake pulls you down into its depths. Images flash by, battles fought, and friends fallen. His rage grows colder, burrows deeper, as a familiar face crystallizes before you. Jahira, you killed her! Направо You подивися. are being dramatic. The instant's hesitation is enough. With a sensation of terrible rending, something vast Коротше, він не and дуже nameless falls away from his mind. There. It is done. Jahira? I do not understand. Good. That means you're back to your old ways. We have a lot to discuss. But first, you have someone to thank. In the sudden silence, in the same breath, you share everything that happened to you. The Nautilus.
You saved Minsk. While he danced like a mind flayer's meat puppet. Why? Suggested. You do well to heed her. Jahira was very wise, even before she was very old. There is someone you must meet. He is... Where is he? Anything use? Так, а куди він побіг? Ми знайшли крадене золото, треба повернути. Це треба в банк віднести. Так, ну це в нас було вже, я не розумію, що воно його пише постійно. Допомогли. Ой, як соромно, що ми надурили демона. Так, рятувати місто. Шизавіла. Він думає, що його хтось буде називати клінком. Блін, може реально скормити Віла і Лтіду повністю? That was Minsk. The Minsk. Part of the crew who saved the city from Saravok all those years ago. Dunno who the Stone Lord is or what the hell he's gotten himself into. But that man is a legend. Як скажеш. Light on my feet. Ми куди йдемо? Ага, слідкувати за Мінськом. Скільки сюди? А, сюди. А що в мене ще перегруз? Відбувається. Що він знайшов? Something's on my mind. Пляшечку? My friend, from our brief sharing of skulls, I know you have faced many strange beings, but none like this. Whatever happens, show no fear and stay your hand. Trust in Minsk. Це що, Лукашенко якийсь вір у Мінськ? Minsk finds that the less thinking he does, the easier the trusting comes. Wait! You gaze into Minsk's soul and see his foul crimes. You smell the stench of evil upon him, pointy claws primed, ready to scratch out his eyes. I am sorry, my friend. I am at the mercy of your faultless justice. Now, if you must burrow through my blackened heart, I am ready. То що, миша? No? You are certain? Oh, such boundless compassion. You are all heart, and whiskers, and cute little nose. You are right, of course. There is still much evil for Boo and Minsk to stamp out. But we need not fight it alone. I have a new face to show you.
But it is not a villainous one for the clawing, understand? You, this is Boo. О, And яка Boo, милота. meet you. Прикольно. Ну, такі очі прикольні. No, it is a hamster. A miniature giant space hamster. Fear not, you will learn the difference in time. Those villains locked Boo away, У нас буде lest his велетенський righteous хом'як. gaze caused their tadpole to flee in terror. Now we are together again. All will be exactly as... Boo, why do you use such language? Once more, my hamster proves himself my greater half, and makes the path clear when my mind is fuzzier than his tiny bottom. He says we will join with you, and cleanse Baldur's gate of evil, together. You have a great many companions already. There is no room for little Boo. Or slightly. Boo and I. To camp then! For his heroics here today, Boo has earned the most vigorous of back scratchings. Так, ну ми його зараз будемо брати. Ще тут підлутаємо. Треба хоч подивитися, що на цього хам'яка. Разом з Бу. Ну, щось мені здається, Бу трохи розумніший, ніж Мінськ. I'll take that. Що тут ще є? Something good here, I hope. Так, по-перше, оце треба надягти. Let's see what this does. A wood carving of a pair of wings, like an eagle's, but longer somehow. Це що, якесь закляття крил? Блін, тут ще якась, да, загадка? Прикольно. Think you can take me on? There's no time to waste. Your time has come. Ага, типу далі ми не можемо розбити, чи що? There is work to do. A humble turnip, preserved Most by drying. exciting of keepsakes. Ну, читати ми це не можемо, да? І
Це не можемо читати. І коли їх 4 теж не можемо читати. Find this. No time for Danny. Треба подивитися, може тут є загадка якась цікава. Might be useful. Ого. Ну, ми сюди точно прийшли за милом. А що там було? Now what might you be hiding? Каменепан ще малювати вміє, та нічого собі. Кубок забираємо. Так, все, лутаємо пацанів, продаємо і йдемо в банк. А, ну Мінська ще заберемо. Might as well take a look. Ага. Прикольно, а скільки жив... Що відбувається? Скільки живе хам'як в цьому всесвіті? Ага. Переворот проти Де'явтипали та її гільдії. Варто знати про це. А, ну тоді, значить, після цього йдемо у гільдію. Що вам сюди? Я не знаю, на що ми це лутаємо, але треба лутати. Класні малюнки. Що таке пазлі? Неологи, це що таке? А, це алхімія, мабуть, якась. Don't be shy. Fiddly things. Ну тут щось дуже круто буде, да? Да. Так, ну все підлітало. Ага, це ми віддамо... як його звуть? Галсін. А, де моя штучка? Ага. Все. Цього вже не будемо лутати, лінь туди лізти. Так. Куди нам?
аж сюди. Ага, повернути золото в нас ще є. А, ну і Орін, і все. Нормально. No fresh vegetables. Damn the absolute. Сюди не треба. Yeah, this edition looks better than ever. What do you mean, better than ever? This is all about Lord Gortash dying. All right. I don't need it. What can I do for you? But hey, of course. Wouldn't be alive to hold them if it weren't for you. А що знижка плюс 3? It's all the gazettes printing these days. Wanna dance? Що, можу прокачати відносини з кузнею? Блін, тоді If you на що я це insist. все лутаю? What do you mean, better than ever? It was all about Lord Hey. Gortash dying. All right. If you had to pick one, I don't read any. The one with that big face. What can I do for you? Of course. Wouldn't be alive to hold them if it weren't for you. Чого така знижка дивна? Ставлення 0. Прикольно. Informed. Never a dull moment. При тому, що я вже надів кільце, Another step forward. яке повинно давати знижку. Надів вже? Так, надів. What can I do for you? Of course. Wouldn't be alive to hold them if it weren't for you. Я не знаю, як працює ця гра, правда. Тепер нормальне ставлення і знижка є. Ну. Обожнюю дроч механіки. What's next? Ох, скільки всякого. Come on, let's go. Well, well, well. Оце Мінську дамо. Swim into the opposite.
exactly they were. It was so clever. Down there to trash like us out. Nah, you're right. And I'm not. Треба ж мінської труси купити. Так, а де в нас малий? Didn't like the roofs on the new people. Seems like a good moment to talk. Welcome back, friend. Well, if she would just accept my offer. A certain... Very good, sir. Це в мене є. О, прикольно. Для колекції берем. Сичений бордовий. У мене, мабуть, що є. Now remember... Так, що, ми йдемо в банк? Я думаю, що в банку мені не знадобиться тінюх. Almost pleasant traveling with company. If you ignore all the less pleasant aspects. Дайте Карла скинемо. Hey, you. Oh, come on. Oh. It is splendid. If you... Perhaps you would hazard a guess as to what... Quite right. But the Lord of Murder, as he did 100 years ago, Baal has set his accursed sights on Baldur's Gate. And his temple runs red with the blood of the innocent. If the Slayer is not stopped, it will slaughter every living thing in this city. As one of those things, and there is a way. I have a study of the beast, penned by the wizard Irenicus himself. Now I just need a brave adventurer, willing to face Baal's chosen, and to put the knowledge into... Wonderful! I can scarce... It will serve you well. A study of the Slayer, penned by John Irenicus. It's one of a kind, so do try to keep it away from... The dream. It is said the children of Baal are claimed throughout their sleep, ever disturbed once they have seen too much. Once these dreams drive their minds to... It is a beast of unspeakable violence that consumes all in its path, including a genius exiled from his home in the elven paradise of Soldanesala when he attempted to seize the power of life itself. That is how he came to crave the power. In the end, though Irenicus took the form of the Slayer for himself, it was a Baal spawn who thwarted him, the same that saved Baldur's Gate. Quite so. I was rather hoping you'd gathered all the rest of the adventuring paraphernalia yourself. You'll need it. I am a living witness to Baal's defeat those 100 years ago. So I know your battle against him is not, but not all of those who stood against him survived. And those who did were never... I wish you luck, my friend. And I hope that when I see you again, you'll be in one piece. Так, окей. Що ти нам дав? Пропад... Ага. І що це таке? Ну це коли в нас Орін стане цією тварючкою. Це називається патрач, чи патрач, не знаю. Та-та-та-та-та.
зорка, батя. Ні, реально це класний варіант. Оцю потворку згодувати Елітіду. І залишити Орфея в нормальному вигляді. Ну, мені здається, це супер в концепції Віла, типу, пожертвувати всім заради всіх. Щоб всі про нього потім забули. Дуже класний костюм у Джагієві. Так, а ти хто? Ти паладін? Oh, all the better then. Boo is overjoyed with our victory. Another den of evil vanquished. Well, Viconio was a friend for a short time beforehand. Yes, Boo, a most wicked witch. The very mention of her name gives him night. Boo and Minsk have traveled far and wide, and met many fine and not so fine people. It will surprise you to learn that even the wisest of friends do not always recognize Boo for what he is. Exactly! The Drow was a cruel witch, but a clever one. She knew what Boo was right away, and she had never seen his like before. She wished to inspect his handsome magnificence, and so she did. One night, while he lay asleep, twitching his whiskers in happy dreams, she crept upon his tiny bedroll holding a knife as slim as a toothpick. She meant to spill his miniature guts and study them. Що вона хотіла знайти в хам'яку? В його внутрішньому. That is true, but he is also a living thing and has need of all his inner parts. Thankfully, he preserved his guts heroically. Boo never sleeps deeply while evil is near. He sprang into action and almost blinded the witch. She had fled from our camp by morning, when Boo told me the whole tale over a breakfast of berries and nuts. Now, what do you need of Minsk? Ну, давайте ще послухаємо його So історію. dark an alliance sealed with Sentish contracts, cultish vows, and a dragon's shining horde. You think Minsk could forget? You are correct. I have no idea what any of that was about. But we shall simply... Boo! Why do you gnaw at my soft parts? I am trying to... Що нам треба Once again, in smaller words? I see. This truth you seek. Boo believes that Minsk is knowing more than Minsk knows. But it is a difficult thing. Що нам треба розуміння There are тварин, чи що? memories of this time that Minsk does not remember. And Boo suggests that, just as he helps with tricksome itches in awkward places, you must reach what Minsk cannot. The parasite. You can use it to tickle free whatever truth you seek. Ну, поїхали. At first, there is nothing. His mind is empty as a still expanse of open country. But then... Your face, the Stone Lord's face, mirrored in bloodied steel. In the heat of burning buildings, you hold your blade high above pale, frightened faces. No, that is not right. I slew only monsters. The voice said that they were monsters. A whisper. The Absolute's voice, twisting the petty guild thieves before you into snarling, savage beasts, feeding on the weak of your city. The guild. The Stone Lord hunted them, peeled away their rotten ranks one by one to lay bare their corrupt heart. 9 fingers keen.
That is what the absolute bot Black sent is still to do. To kill the Guildmaster. Ага. Короче, треба... What does it matter? Cultish thinking has occupied Minsk's mind for long enough. Now is time for doing. And this talk of evil overthrowing evil, pah! Like a many-headed hydra biting at it. Bring forth the hydra, says Boo. More faces for the punching. First we pop the Zentarim blood. Then we show 9 fingers, the 5 fingers of Minsk. Yes? It is only justice, then, that we put a boot upon hers. Господи. Ну він прикольний, мені подобається. What is it, my friend? Of course, my friend. Or are we not friends? Я думаю, що він так добрий чувак Then насправді. you have a sword at your side and a hamster at hand. Unless I die. Or you die. Or now. Does Boo see a question in your eye? Or just a... Well, Boo, explain yourself. Clear enough? Boo has a way with words that we lack. All that space in the... There is nothing jestful in the bond between a ranger and his companion. А, він Before рейнджер. Boo, I was Я a думав, він typical паладін berserker якийсь. of Rashomon. Duty-bound and full of my own serious. The problem with one so gazing of their navel, however, they are easily ambushed. Brigands split my skull like a sodden wineskin. It was as I recovered that Boo first appeared. He told me that I had felt the great poking finger of justice, marking Minsk as its champion and Boo as my guide. As for the headache, well, justice cannot always afford to be gentle. Насправді було б прикольно, якби той хомяк був там щось типу, як в Overwatch, коли там котиться чи щось таке робить. Було б дуже прикольно. О, так він паладін чи рейнджер? Do not be ridiculous. If any of us is chosen by the gods, it is obviously Boo. Ага, в нас хомяк паладін. Now, shall we away? My boots crave the crunch of unvirtuous nethers. There is more than a little to know, I think. I am huge. Ah, you come in search of stories. It is not yet time to tuck Boo in for the night, but very well. After our adventurings with the Ballspawn, Boo had had his fill of godly flesh. So, we returned to Baldur's Gate for a time. After all, in every city there is a sweaty underbelly, crying out for a virtuous scrubbing. None better to wield a brush than Minsk and Boo. Perhaps we rubbed some villain's rump a little too raw. This Minsk does not know. One moment we stood in the city slums, the next, ambush! Then Minsk and Boo woke on the wide, with stone dust in sensitive places. Aha! Perhaps this is the reason, Boo. It is not because of the legendary thickness of my skull. The mind of Minsk was occupied with important matters. I was browsing a slum vendor's stall, looking for Boo's favorite nuts. And then, I was stolen. For Minsk, those years passed as quick as a hiccup. It was long ago, then... It is now. I do not like these metal men on the streets, or the villains who hide behind them. But the new world is not so different to the old one. The city still clings to the hill. The sea still stretches on forever.
Короче, ми могли його трошки And раніше the stench of evil still makes Boo wish for a tiny peg on his nose. As long as that stench remains, no matter how old or young the world is, Minsk and Boo will not rest. Countless tales are told of Boo and Minsk. Many of them are... Did Minsk bravely fend off the seductive wiles of a succubus in the cloisters of Candlekeep? Maybe. Did he take a bath in the river Styx and temporarily forget himself? I do not remember. Did he travel with a spawn of the god of murder, who warred against his evil brethren and battled triumphantly at the throne of Baal itself? Of course! It was a splendid adventure. Oh, a curious question. Take Minsk. He does not have a clear memory of the face of his father, but he does remember tugging on the thick, red whiskers that sprang from his chin. A beard for the ages. Who could have nested there happily through even the harshest of Rashomon winters? Now, look closely at Minsk, and what do you see? Correct! There are more whiskers on Boo's tiny face than on the mighty chin of Minsk. If Minsk did not inherit the flaming red hair of his mother, or the bushy red beard of his father, why would this spawn of Baal inherit his wickedness? I have many more thoughts about beards to share. I did not know you cared to hear them. Так, ну давайте остання репліка і беремо його і йдемо в банк. The mind of Minsk is a simple place. The memories resurface. A lifetime of battles blurring into one. A single constant is Minsk, launching into the fray no matter the foe, be they god, monster. It seems just the barest glimpse of what... Ah, wait! That look in your eye. I know exactly what visions of Minsk you have seen to cause you such wonder. My pants. Thrice laced, in the Rashomon style, so that a berserker might split skulls without fear of splitting breeches too. They are fiendishly complex, but fear not for Minsk. With training, he has learned to master the many little knots. Well, as have you, no? Do not forget that when you gaze into Minsk, Minsk also gazes into you. We both fight evil, wherever it is found. The who and where are less important than the hamsters you meet along the way. On this matter of sharing memories, I see no reason. If there is more we wish to know, we can simply ask. Is it power? True, it has made Minsk strong. Boo can scarcely get comfortable, so firm has my physique grown. But what does the parasite take in return? It is a horror wrapped in honey. Stay your sweet tooth, says Boo. As you wish, but quietly, it is listening. On this matter I have held small counsel with Boo. If the worm is lodged within our skulls, should it not be possible to simply squeeze like so? Ясно. Ah! Pay that noise no mind. Boo has not feasted on evil's flesh in some time, and it has set his gut to bubbling. None at all. Though Boo is... Ah! You are right, Boo. A ridiculous notion. It would be far. Minsk shall be your shadow, as Boo... Так, а що він, паладін чи хто він? Я так і не зрозумів. A little rest to brush the road from Boo's fur, and then back to our adventuring. Більше вже не хочу. Я не витримаю цей мозовий штук. Life is simple, and so is Minsk. Він не паладін. Слідопит, да, мабуть. Да. Прикольно. Прикольно знати, як би його ще качати.
Не, ну хоча ми його беремо чисто на 1-2 файти, так що пофіг. Це хілочка. А що в нього по статах? Спритність. Ні, посрань якась. Так, а на що ми це? О, давайте оце візьмемо. В нього велетенський меч, а хоче він битися 2 руками, да? І при тому в нього немає сили. Ні, ну це логічно, що сказати. А в мене є якийсь класний лук, який мені не шкода. Так, дуелянт дереться рапірами, да? Коли носите обладунку, ну давайте його зробимо так. Я хотів знаю, як його качати. Не, просто логічно тоді з нього робити лучника, чого в нього ця от шабелька висить дворуч. Ага, ні, ну давайте робити його тоді володаря звірів і акцентувати увагу на звірах. Не знаю нахрена, ну хай буде. Ну, короче, все-таки на один бій з гільдією чи світом. Ну, може в банку ще когось розкидаємо, там гному чи хто. Що тобі тут треба давати? Давайте міцний хай буде, не знаю. Що це таке? Додатково так. Давайте візьмемо все, що я не знаю. Пофіг. Тому що ми так за мною
Давайте майстер великий, тому що я йому дам щось велике. Тому що в мене немає нормальних мечів, вони джагеїв. Хай бігає дворучник. Дивний буде слідопит, ну пофіг. Просто я б його робив лучником, я не розумію, чому він бігає з дворучним мечем. Так можемо зробити воїна. Хай буде таким чистим. Я в душі не грибу, що ми беремо, хай буде. Блін, в нього сили взагалі нема. О, давайте це. Так, що ти будеш носити? А, ні, ну 100 хп ще непогано. Це ще й легкі обладунки. О, мені здається, йому так більше подобається. Легкі, де ти хочеш.
Цікаво, він може носити броню? Давайте візьмемо. Блін, все важке. Блін, я взагалі не знаю, що яке... О, легкі обладунки. Це точно він буде носити. Якщо що. Це заслон разуму. Ну, у нього і так розуму нема, хай бере. Скільки в мене всякої срані тут є? Ну, кольця не знаю, що там на носи. Носи. А, в нього є спеціалізація. Окей. Куток протидії +2. Так це прикольно. Їх можна комусь і нормальному дати. Ладно, хай поки в них бігає. Докидки ініціатив. Це можна дати гейлу. Ой, вілу. Це потім продати. Та хоч на людину схожий. Не знаю, наскільки воно йому підходить. Блін, дуже класні рукавички. А чого їх не ношу? Треба й буде лизельки віддати. Ні, ну реально прикольно виглядає. Тільки шкода, що він не паладін, одягнений як паладін, ну то таке. Still breathing, despite everything. Ага, в мене відпочинок один лишився. Ну My hamster is so full of beans. Can't give up now. Так що у нас банк, гільдія. Такий план. Moving ahead. Один банк. Прикольно, треба подивитися, що ж, як правильно прокачувати рейнджерів. Let's get going. У мене ж гаманець в карлах, да? Блін.
Мене з цією фігнею вкарувати. Давайте його дамо Мінську. Мінськ точно не просре 10 штук. Він не такий. Оце буде прикольно. Він їх поцупив, він їх і поверне. Давайте за нього і відіграємо. Отже, будуть якісь діалоги прикольні. Ти ж взяв гроші, не? А ми віддаємо 10 тисяч, не? Не знаю, це доброта чи дурість. Balance the book and move on like always. Так, а може не треба було... А, він не може, це дворучна зброя. Так, ну що, луків я тобі ніяких не дам. Still needs a cracked skull. These ledgers are never going to balance. I'm working on My what if prayers that's weren't all. much bloody use. Why, you? What in shadows? You have been the subject of many wrinkled brows between my hamster and I, Sir Bankerbeard. On the one hand, you are clearly evil and deserving of a mouthful of righteous knuckle. But, on the other hand, the one in which Boo sits and pleads your case. At the So, we are not agreed on whether we will return here and feed you to a mimic yet. I see. Well, by all means, keep me up to date. Oh, you're serious? Maybe you don't have a head for accounting, but that's not quite how numbers work. Давайте Джагейраха йому допомагає. Це ж її друзі. Помовка. I wish I could help you, Stone Lord. I really do. Як воно довго грузиться. Oh, you're serious? Maybe you don't have a head for accounting, but that's not quite how numbers work. Блін, ну йому важко проходити. Реально, тепер треба подумати, під що його забілдити. Просто якийсь дуже в нього дивний набор стати. Він чомусь з дворучкою бігає. Oh, you're serious?
Maybe you don't have a head for accounting, but that's 9, not вже quite краще how йдемо. numbers work. Блін, а що в нього може бути? Ну, історія... Чи в нього історія база? Ви знаєте, на що вона взагалі здатна? Ну давайте спробуємо історію. You're serious? Ага. Maybe you don't have a head for accounting, but that's not quite how numbers work. Короче, все, що інтелектуальне, не зовсім наше. Ні, реально якось дуже дивно, що в нього набор стати, ну, типу, він такий кремезний, а сили в нього взагалі менше 10, здається. Притому взагалі немає лука. Я взагалі постарання дупля не даю, як його спаяти нормально. Oh, you're serious? Maybe you don't have a head for accounting, but that's not quite how numbers work. Так, ладно, може взяти іншого персонажа якогось, який пройде йому розум. Oh, you're serious? Maybe you don't have a head for accounting, but that's not quite how numbers work. Так, ну у нього, видимо, єдине, що хоч з якимось бафом, де це переконливість. Нарешті, молодець. Oh, enough. Fine. But I need something back. Understand? Ми його тільки що накололи, ми йому вернули 5000. And not even a whisker light. God, you're a boring bastard. Me too, I suppose. Because I'm not even tempted to scam you. Всього? Так, а 5 штук у нас лишилося? Так, а сховище номер 9. Це я? Що номер 3? Well, my prayers weren't much bloody use. А де 9? Best drama working in a bloody festival. 6, 5, 4. Так ми ж його відкривали. А що ми звідти взяли? Блін, я це першим ділом став. Коротше, треба буде перед битвою з Парамозком зайти сюди за Старіончиком. Можливо, цих підлутати трошечки. І забрати собі скарби. Чи на що нам тоді будуть гроші? Ну, не знаю. Так. Мішечок порожній, да? Це тобі все не потрібно, друже. Ой, медальйончик йому треба було якийсь повісити. Wits and blades, always sharp. Ага, в мене 2 копії є наносу. Тобі дуже буде личити це. Не, він так прикольно виглядає в броні. Looking ahead. А що This він може? city reeks of evil. Or perhaps Boo just needs to bathe. Ой, він взагалі ніхера не може. Якщо чесно. Minsk has turned to the absolute. Just Maybe there's something to breathe. this. Breathe. And switch bloody jobs. А,
Спутник відмінь, спутник кабан, вовк. Прикольно, вовк. Кабан. Picking mimic teeth out of my clothes for a 10 За ведмідя ми вже грали. Вовк таке собі, павук теж. Давайте кабана. Просто чисто тому, що я не знаю, що робить кабан. Це теж нормально. 85. Such authority. Так, а ти... О. Ух, ніхрена себе, чума в неї. Ні, наступний раз грають точно за друїда. Вони якісь дуже прикольні. Так. Ledges are never going to balance. Not bad. I'm a dead man. All's well that ends. Not as bad as it could have. Блін, а це буде прикольна патія. Друїд, Гелсін, Джагейра і Мінськ. Let's see. Реально буде, не треба буде третій раз. Ну, вже після перерви. І буде реально прикольно. With haste. Так, ладно, сюди ми потім зайдемо. А якщо вбити гнома, в нього ж скоріш за все буде ключ. Так що у нас гільдія? Seen that new drow country? I don't need to worry. Some customers aren't so bad. That's what they tell me, but we'll save it for later. Nice roots. This gnome lady ahead of me is like to blow her top. Are you thinking? What do you think happened to the Albrights anyway? Took it off because of the absolute, didn't they? Stupid of them if you ask me. It's moving up. Так, а куди ми йдемо? Так, воїн гітянки, де, Орфій, окей. Проти Де'явтипали та її гільдії. Голові гільдії варто про це знати. Значить, ми йдемо у гільдію злодіїв. It's all over the broadsheets. Shame. Гільдія злодіїв, десь тут. For a look. Find yourself a stage, why don't you? You'll be the one laughing when they're all enslaved to the answer. Don't listen to him. You've got you. Tell us what happened. I got lost. Left, left, right. Прикольно мало. We're not lost. Just taking in the view before continuing. Це гроші. Давайте ще гільдія. No, no, you mustn't. The city is full of criminals. We can't let them know we're vulnerable. We'll just stand here until you remember
Do not worry, and I don't hurt my... Так що, ви готові, пацани? Ви позбирали мотлуху. Hold it there! Bad time to come visiting, my friend. This is interim territory now. Just as soon as we've purged it of guild rats. Nothing personal. Ага. Так, а хто наш, хто не... Ніхрена собі. Це наші пацани. А хто не наші пацани? Оце гімно мале не наше. Подивіться нагору. Ой. Десь не наш. Охренеть, а якого біса в мене першим джин ходить? Хто впав? То наш був чи не наш? Блін, ну не хочеться її бити, її може і мій паладин бити. Це наш. Що ти зробив? А, блін, ну ще 28. Я думав, тут буде якась лута за. Щось малому трошечки дісталось. Понятно, тут якось дуже багато гільдійців. Мінск крушить. Нормально валить. Someone hold Boo. He does not enjoy the bumpings to come. А Бу в нас немає, да, на жаль. Ні, реально було б прикольно, якби в нього був дійсно хомяк, який такий просто стає великим. Чи може я на шарі, як його активувати? Ну, схоже, що нема. Свинота, що може робити свинота? Ну, плюс, якщо кабанчик загине, в нас є сельце. Кабан. Манюня наша. Так, кабан, що ти можеш робити? А, воно не вміє по сходу не спускатися. Дивний кабан.
Можеш стрибати. Що ти вмієш, кабан? Still on my feet. Це трошки не так високо. Так. Лук. Цікаво, якщо дрядка оцю хрінь застосує, вона ж буде своїх дамажити. Будуть вони потім на нас агритися чи ні? Дуже прикольна дрядка. Orders. Orders. Воно ще може елементаля прикликати? Ніхрена собі. Давай. Охренеть, скільки вона може прикликати? Ніхрена собі. Ні, точно, друїдів треба брати. Щось воно дуже прикольно. І виглядає, мені дуже подобається оцей шмот на джагірі. Це якось дуже імбово прикликати 300 людей. Ще й одне на 126 хп, ще й вона може стати. А коли вона стає істоткою, вони залишаються, правильно ж я розумію? Так, Ент пішов туди. Чинюх, ти поки добіжиш, вони вже всіх перестріляють. Сміхнена Джина, да, погано у нас. Ти куди біжиш? У нас і вона на тут. А ти що таке? Вона просто людина і все? Нормально мало не пробує. Так що ми всіх перемогли?
ні, ще один лишився. Бачу. Оце. Все, їх добуть. Ну знову, ми поки добігли, вся бійка Who says закінчилася. smite? That means I must hit you very hard, I think. Сім'юта. Ага, ось ще одна. Ні, так, щоб не задівати цю. Well, so much for peace. I wonder if this will be lost. Чому? Blood follows me everywhere. Bet that will fit in my pack. Блін, тут нафта. Треба тікати від таких штук. Так, ну якщо вона на нас нападе, то її вб'єш. But another harvest. What must be done? Мідь вниз спали, класно. А, в неї ж повинно бути два мечі. Onward. Блін, просто сюди от один гліф кидаєш і взагалі кайф. Вісім вона не кинула, ніхрена собі.
Добре, що ви промахнулися. А, ось воно лежить. А ні, правильно, це наш ворог. Блін, ніхрена не видно, вони так всі стоять кучно. Та ні, це наше. Це не наше. Так, ну все один лишився. Оце, де воно? Оце. Це золото нам дали за нього, теж голди. О, та почут, пані. Ну, це добре. Another day, another dungeon. Мені здається, вони по самі Who will dine on tadpole for a month? I will speak. Прикольно, що ми спочатку обікрали, щоб прийти до Рафаїла, а тепер вона наша подруга. Minsk has no interest in your furniture, Nine Fingers. Only in the wicked rump that fills it. What? You have been a stone in this city's boot for too long. And it will be no Stone Lord who reaches twixt Baldur and sticky toes to... I haven't got the slightest idea. Proof that he is back to normal, no? Кстати, да, я лишив. So the hound answers to his name again, does he? And you didn't have to put him down? Good. I'd rather you die as Minsk, the mad Rashimar. It's silly, but do you know, you were something of a hero of mine when I was young. Even now, your tongue twists the truth. When you were young and ten-fingered still, Minsk and Boo were stone, instatuated on a city square. Aye, I remember the spot. By a garden on the wide. A soft thicket near the market, with ample pockets to pick. Celestia itself to a street rat looking for shelter. You might not have been wrestling monsters, but you kept the wind and the rain off. Heroic enough for me. Bah! You tried to dampen Boo's eyes. Do not think you will be spared his teeth. Evil is evil, even if it was once innocent. Oh, I'm no innocent. But evil? Will you tell me? With the fist, the watch, and the council itself all licking the Absolute's boots, who's the only one left standing to protect Baldur's Gate? She's right, Minsk. She's been an ally down through the years. A friend, even. A friend? Jahira, Boo cannot believe his ears. Has the city fallen so far in our absence? Are there no heroes left? Heroes come and go. But the Guild has always been here, protecting the city. Until the Stone Lord came to break us.
Блін, ну з іншого боку, не знаю, завалити гільдію чи ні. Давайте так зробимо. I am shamed. Nadeshka. Unworthy to fight alongside my friends. Ooh. I can't speak for your rodent, but I know something of debts. If you reckon you've got one to repay... With you? Pfft. Minsk has no lust for gold. That he would shake grandmothers by their ankles or set Boo nibbling at their purse strings. I'm not talking about that. We've both got bigger enemies than one another. The city's enemies. And, Tyr's honest truth, you gave my guild the wake-up call it needed. We've grown complacent, lazy, too sure of our standing. We never would have needed the Zent if we'd had a fighting force of our own. Swords for the city when the Watch and the Fist fail us. Like a berserker lodge of my homeland. No army or militia serving the local lords, but heroes working for the common good. Heroes? Sure. Very well. Minsk and Boo accept. Boo and I will be your berserker lodge, taking the ugly ways of your guild and beating them into a more virtuous shape. That's not even slightly what I was saying. I wasn't asking... You are right. I have proven myself unworthy. I cannot serve this city if I was so easily turned against it. If I do not know my own mind, perhaps I no longer know what is good. Як вони витримуються, що він розуміє, як він каже? Це ж просто якийсь такий сюр. Boo! Boo! Kingpin Boo! My friend, your wisdom is vast and unknowable as the Rashimi High Country. What say you, Boo? When the Absolute is slain, shall we join Nine Fingers Keen and show her the ways of goodness? You did say he was your hero, Estelle. Maybe you'll learn something. Oh, can't we just go back to killing one another instead? All right, fine. With the Stone Lord off my back, I'll be able to bring my people out of hiding. Cobble together a force, so we're ready when you call on it. You have my thanks. Though, I'm still not actually sure you haven't made my life that little bit. Що, супер. До чого тут герцог? Так. Статика, збирати союзників. Ого. Це ще лишилося. So, what are you having? Це треба якось вкрасти. Прикольно.
I brought my own paring knife. Well met. Where Boo leads, Minsk follows. Так, ну що, давайте трошки відпочинемо і підемо на Орін. Я переберу Тінесандру. Цих, мабуть, я відпущу і піду зі своєю нозелькою Вікарлак. Але прикольно, скільки ми всякого мотлаху попризивали. Тоді сьогодні ще ввечері доб'ємо Орін. Ну і все, і завтра пара музик. Нормально. Все, тоді до вечора. Гарного дня.